Хочеться банта зав'язати. Ля-ля-ля, ду-ду-ду, я вже до школи йду, а за мною до воріт під тюбцем біжить мій кіт. Хвостик виганя дугою, няв, і я піду з тобою. Ми всі учні, ми всі діти, оті душею молоді. В задумі, ні, не буду я цю читати, задумі. Птахом лечу я у рідне село, де черешні, немов наречені, де вальсує святе джерело, бо святкує від днів у денні. Росянистий спориш вусатий, зачекався моєї ходи. Біля печі клопочеться мати, хлібом пахне у хаті завжди. А рушник, рушничок оберіг, то є крила моєї долі. Прилечу, примощусь на поріг, заспіваю, мов жайвір у полі. Обцілую матусині руки, усміхнеться вогонь на чолі. І не стане між нами розлуки, і не висохне хліб на столі. Дай Боже миру, добра, радості, все прекрасне від Бога для святої землі, що вели нас дороги до спасіння в Христі. У калиновім цвіті, у буяні дібров, всьому білому світу, Божа ласка і любов. Живіть у любові, милуйтеся в слові, добра вам і світла на многії літа. Слава Україні! Як це давно уже було, у сині даль летіли літа, то лиє кадри у кіно. Тут восьмий клас, як не згадати, тоді скінчився навчання клас. Пішов у нас дехто працювати, а ми пішли в дев'ятий клас. Шукали ми свої дороги, ішла осінньою зима. Старіли наші педагоги, багато вже, на жаль, нема. Ми теж онуків дочекались, у багатьох на скронях сніг. Та добре як, що ми зібрались, я радий бачить вас усіх. На жаль, ми знову розійдемось, хто в овіс, хто до поросят. Та віру я, що знов зберемось, хоч нам і буде 50. Але я бачу в цьому драмі, складна доля все сама. Піднімемо тост за тих, хто з нами, і пам'ятаємо, хто нема.